Україна вже розпочала святкування 203-ї річниці Тараса Шевченка, і з цієї нагоди проходить міжнародний флешмоб. Люди в усьому світі роблять селфі біля пам'ятника великому кобзарю. У Чернівцях святкування розпочали з конкурсу читців творів української легенди. Він – незламний борець, а його життя – символ тернистого шляху боротьби за свободу. З його творами знайомі в Україні та за її межами. І нині вони актуальні, як ніколи. Тарас Григорович Шевченко, великий кобзар, присвятив своє життя і творчість українському народу. Шевченка перекладені майже всіма мовами світу. Його ім'ям в Україні названі навчальні заклади, театри, площі та вулиці. У багатьох країнах великому кобзарю встановлені пам'ятники. До 203-ї річниці з дня народження митця влаштували міжнародний флешмоб. Його учасники роблять селфі на фоні пам'ятника Тарасу Шевченку. Окрім цього, у Чернівцях з нагоди знакової дати влаштували міський конкурс читців. У будинку естетики та дозвілля 40 учасників декламували вірші Тараса Шевченка у різних інтерпретаціях. В честі великого кобзаря учасники конкурсу ставляться з особливим трепетом. Він є нашим якби настановником. Він багато людей на ньому виросли, і в тому числі ми багато відомих поетів завдяки йому також себе реалізували, тому його слід пам'ятати. Мені подобається його душевність. Тому що кожен вірш, напевно, той, хто просто читає цю поезію, то думає, ну да, вірш як вірш. Його кожне слово проходить через душу. І воно запам'ятовується, воно настільки легко дається і для сприйняття, і заворожує, і наштовхує на роздуми. Так що його поезія буде жити, напевно, вічно. Він дуже гарно передає емоції, настільки, що я як поринаю в той вірш і стаю на місце героїв, яких він описує в тому вірші. Виступи читців оцінювали 6 членів журі. Найбільше я би хотів побачити все ж таки в основі читання – це є слово, чіткість, це є думка, це є розкриття теми, це є те надзавдання, те, що хотів якраз ідея і автора, і співзвучно, значить, задача виконавця. Призери міського конкурсу матимуть можливість взяти участь в обласному. Анастасія Лященко, Роман Палатик, Чернівецький промінь.